Жага до життя скорочено. Хто добре жив і кинув все, лиш той здобуде гарту, і виграти потрапить той, хто ставить все на карту. Вони ступали, кульгаючи до річки, сходячи вкритим каменюками берегом. Передній заточився і мало не впав. Обидва були стомлені і виснажені. З обличчям не сходив вираз. Тупого терпіння, що його карбують тривалі знегоди. На спині вони несли важкі клонки, загорнені в укривала і підтримувані ремінцями, які вони накинули на лоби. Кожен ніс рушницю. Вони ступали, схиливши низько плечі, а ще нижчу голову, втупившись очима в землю. Як би нам бодай два патрони з тих, що в схованці, промовив задній. Голос його звучав одноманітно, без усякого виразу. Він говорив байдужно, і перший, заходячи в молочно білий потік, що шумував між камінням, не озвався ні словом. Слідом за ним у річку ступив другий. Вони не роззувалися, хоч вода була холодна, як крига. Така холодна, аж кістки нили і затерпали ноги. Подекуди шумливий вир. Сягав їм до колін, і обидва вони втрачали опору. Той, що йшов позаду, посковзнувся на гладенькому валуні і ледве не впав, але в останню мить утримався на ногах, голосно зойкнувши з болю. Мабуть, у нього запаморочилася голова. Заточившись, він випростав вільну руку, ніби шукав опертя. Ставши рівно, він спробував ступити вперед, але знов. Похитнувся і мало не впав. Тоді він поглянув на товариша, котрий навіть не озирнувся. Цілу хвилину він стояв нерухомо, ніби щось обмірковуючи, потім гукнув Агов, біле, я підвернув ногу. Біл шкандибав далі через молочно біле шумовиння. Він так і не озирнувся. Товариш дивився йому вслід, і хоч його обличчя ніяк не пожвавилося, очі засвітилися тугою пораненого оленя. Біл вийшов, кульгаючи на той берег, і подався далі, не повертаючи голови. Чоловік, що стояв серед потоку, вдивлявся йому вслід. Губи його злегка тремтіли, і давно не голені руді вуса заворушилися. Він механічно облизав їх. Біле, гукнув він ще раз. Це був благальний крик дужої людини, що потрапила в біду. Але біл не обернувся. Другий дивився, як він долав. Положистий схил і, незграбно кульгаючи, простував усе далі і далі. Туди, де на далекому небокраї, вимальовувалися низькі горби. Він дивився товаришеві вслід, поки той перейшов через гребінь і зник з очей. Потім одвів погляд і озирнув те коло світу, в якому його покинув біл. Побіля обрію дотлівало сонце, ледве проглядаючи, Крізь запону туману і мли, що налягали на землю без чітких обрисів, наче гуща. Перенісши всю свою вагу на здорову ногу, він витяг годинника. Була четверта. Уже тижнів за два він не лічив днів, знав тільки, що зараз кінець липня або початок серпня і що? Отже сонце сідає на північному заході. Він перевів погляд на південь, десь там з оцими похмурими горбами простяглося велике ведмеже озеро. Втім, крає полярне коло застережно накреслило свій кордон по канадській безплідній землі. Він знову озирнув те коло світу, у якому залишився. Невесела картина з усіх боків аж до обрію одноманітна постеля, пагорби всі пологі і низькі. Ані деревця, ані кущика, ні травинки, нічого, крім безкрайньої страшної пустки. І в його очах нараз проблиснув страх. Біле, прошепотів він і знову повторив Біле. Він зіщулився, стоячи посеред молочно білого шумовиння. так ніби вся оця неозора безодня пригнітила його своєю нездоланою силою і жаским спокоєм. Він затремтів, як у лихоманці. Рушниця випала з руку воду. Зачувши плескіт, він отямився. Переборов страх, опанував себе, намацав на дні рушницю і витяг її з води. Потім пересунув клумак ближче до лівого плеча, щоб не так давило на ушкоджену ногу, і побрів до берега, невільно, обережно кривлячись із болю. Він ішов, не зупиняючись, він ішов слідами товариша від болця до болідця, намагаючись ставати на каменюки, що витикались острівцями спосеред зеленого моря моху. Він ітиме за водою до річки Діс, там під перекинутим каноє, що привалене камінням, їхня схованка. Він знайде там набої для своєї рушниці, гачки і ліски, невеличку рибальську сітку. Одне слово, все начиння, щоб добувати собі харчі. Також там є борошно, правда, небагато, шматок бекону і трохи бобів. Біл чекатиме на нього біля схованки, і вони удвох попливуть по діз на південь до Великого ведмежого озера, а потім через озеро до річки Маккензі. І далі, і далі на південь. Хай женеться за ними зима, хай вкриваються кригою потоки. Хай дні стануть морозні, вони пливтимуть собі на південь, поки дістануться до якоїсь факторії компанії Гудзонової Затоки, де ростуть високі і здорові дерева і де вдосталь усякого харчу. Два дні в нього не було і риски в роті, і вже хто зна, відколи він не наїдався досхочу. Раз у раз він нахилявся, зривав бліді болотяні ягоди. Клав їх у рот, розжовував і ковтав. Пожила з тієї ягоди кепська, сама водичка та сім'я. Ягода одразу танула в роті, лишалося тільки гірке, тверде сім'я. Чоловік знав, що з ягід нема ніякого найдку, проте жував і жував, сподіваючись наїстися всупереч власному досвідові.